Основною ознакою державності, безперечно, є державний кордон України, а завдання прикордонників – його мужня і надійна охорона. Основними викликами, які існують на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону, є постійні спроби переміщення тютюнової контрабанди та спроби переправлення нелегальних мігрантів. Для того, щоб державний кордон був надійно захищений, щодоби на ділянці відповідальності залучається більше 300 прикордонних нарядів, це різні види прикордонних нарядів, як в пунктах пропуску, так і на зеленій ділянці кордону. Протяжність ділянки Мукачівського прикордонного загону становить майже 317 кілометрів. Це кордони із Угорщиною та Румунією. На сьогоднішній день контрабандисти у чиненні своєї протиправної діяльності намагаються використовувати методи, які віддзеркалюються у роботі прикордонників. Тютюнові контрабандисти намагаються відстежувати дії прикордонних нарядів. Для цього вони мають оптичні прилади стеження, також мають прилади нічного бачення, радіостанції, високопрохідну автомобільну техніку. Крім того, постійно намагаються втягнути в протиправну діяльність наших військовослужбовців. Якщо їм це не вдається, вони вдаються до погроз та провокацій. Іде мова про підпали авто, напади на прикордонників, провокації та перекручування фактів, спроби підкупу, словесні образи та погрози фізичною розправою. Найбільш активними і агресивними є ділки на ділянках КПП «Ділове». Саме найбільше спроб нами фіксувалось ще донедавна саме на цій ділянці. Але завдяки рішучим діям прикордонників ці спроби вдалося значно зменшити. Якщо 15-16 рік ми мали по 2-3 затримання на добу, то зараз це 1-2 затримання на тиждень. Саме через те, що контрабандисти все ж таки відмовляються від такого виду діяльності або намагаються використовувати інші напрямки. До слова, за 2 місяці 2016 року було затримано 12 правопорушників, а вже у 2021-му за аналогічний період – один правопорушник. Державна прикордонна служба не стоїть на місці у розвитку і на сьогоднішній день, окрім класичного патрулювання, намагаються застосовувати новітню техніку. Маємо на озброєнні 2 безпілотні авіаційні комплекси – це «Мавік-2 Ентерпрайз-2», а також «Матріс-200 В2». Це безпілотники квадрокоптерного типу, як я сказав, вони дозволяють нам відсліджувати обстановку на ділянці державного кордону, це виявлення протиправної діяльності, так само участь у якихось спільних операціях з іншими правоохоронними органами СБУ, Національна поліція, наприклад, чи ДСНС. Використовуємо їх як вдень, так і вночі. Є можливості тепловізійної камери, щоб можна було виявити людей, автомобілі тощо. Будь-яку протиправну діяльність на державному кордоні. Тож вітаємо усіх причетних до цього свята та бажаємо натхнення, сил, відваги, міцного здоров'я та мирного неба над головами.